Тетяна Капиш, байстрючка. Наталку люда привезла з Києва. Інші дівчата дипломи привозять, а Люда – дитинку у Приполі. Батьки лиш руками сплеснули. Де? Як? Звідки? Мати заголосила, Тату кулаки стиснув догодила дочка, оце догодила. Люда більше відумовчувалася, але ж казати щось треба. Вона й розповіла, що та як. Зійшлася в техніку міздуру зі студентом. Запаморочив він їй голову, а потім покинув. Довелося повертатися до рідного села. Ти б краще із сестри Тетяни приклад брала. Ото розумаха, вчиться добре, себе шанує, батька з матір'ю не ганьбить, а ти. Та й Тетяні дісталося, звісно. Не вгледіла сестрин гріх. Батько на Люду кулаками розмахує. Геть з мого будинку, бачите тебе гуля що не хочу. Подалася люда з немовлям від батьків до бабусі. Бабця онуку теж присоромила, але більше для годиться, що ж ти, людочко, не вбереглася, а що ж Тетяна тобі ласті в очці не нараяла, сама відучилася, мабуть, відучилася, бабусю. Зітхала Люда, гойдаючи колиску. Та й Бог із нею. Нехай у місті своєму задом крутить, а в нас Наталонька є. І як далі жити щось та й вигадаємо. І придумали винайняли трактор, розорали ділянку, картоплі насадили. Восени продали врожай. На виручені гроші коляску купили та відклали дещо на чорний день. Донькою Людмила не могла натішитися, чекала, коли та підросте і залопотить міцними засмаглими ніжками на радість матері. Наталя з Малку звикла жити, як Бог на душу покладе. Батька в неї не було, а материна голова їй не указ. Скільки разів ганялася з паском за Наталею змучена мати, скільки разів лаяла її, коли моторна дочка перестрибувала через паркан, тікаючи від неньки. Марно. Наталка робила, що хотіла, а до порад мудрих і досвідчених їй було байдуже. Дівчинці подобалася свобода. Вона мріяла про далекі країни та мандрівки. У дитинстві вона могла піти за багато кілометрів від будинку, і бідолашна мати рвала на собі волосся, шукаючи дитину. З роками Наталя порозумнішала, навіщо, мовляв, трудити у своїх мандрах ноги, коли можна їздити. Так почалася епопея нових подорожей у кузові колгосної вантажівки в автобусі, на попутках. Наталку знаходили і повертали додому, де вона отримувала від матері добрячої прочуханки, але потім знову збиралася в дорогу. Якщо ти не ходитимеш до школи, то назавжди залишишся тут, сказала якось наталчина вчителька. А можна ж лишень добре вчитися, і мама сама тебе потім відпустить в інші країни? запитувала зацікавлена Наталка. Чом би й ні? Добре вчитимешся, багато знатимеш, і перед тобою відкриється весь світ, переконувала Наталю вчителька. Дівчинка, намотавши це на вуст, поринула з головою в навчання, і наслідки не забарилися. Учителі постійно вручали матері подяки, а грамотна Талка назбирала пухку теку. Дідусі з бабусею пишалися внучкою і завжди кликали до себе, але прабабка, ще жива та здорова, забороняла Наталці спілкуватися з ними. Вони твою матір з хати вигнали. Немає чого до них бігати. Наталка прониклася жалістю до матері, і батьки її вигнали з дому, і я потім не слухалася. Відолашна мама, думала вона і дала собі слово, що стане доброю дочкою. Але з іншого боку, і діда з бабцею можна зрозуміти. Вони ж рідні люди, тим паче дуже нещасні. Старша донька з Києва до них зовсім не приїжджає. З молодшою не знаходять мови, а з якого дива Наталка має від них відхрещуватися. Потайки, сподіваючись, що колись, ворогуючі, сторони помиряться, відвідувала Наталочка дідуся й бабусю. Минав час. Наталії виповнилося 18 років, і слова вчительки збулися. Мама сама запропонувала доньці поїхати вчитися до іншого міста. Раз на те пішло, то краще тобі податися до Києва. Там моя сестра, твоя тітка мешкає, вона за тобою й нагляне. Бог дасть людиною станеш не те, що я, у Київ? У Київ. Наталка все життя мріяла про столицю. Ось тільки як її малознайома успішна тітка зустріне, якось незручно добре зустріне. Я їй листа написала, переконувала доньку Людмила. Тітка Таня, на відміну сестри, була людиною практичною та розсудливою. За молодості ні в кого не закохувалася і дітей не народжувала, закінчила інститут та працювала інженером на підприємстві. Заміж вийшла з розрахунку не за чоловіка, а за прописку. Потім подружжя отримало непогану кімнату, згодом побудували кооператив і все життя призбирували багатство. Є чим пишатися сільським батькам. Таня не дуже зраділа племінниці, ні слуху, ні духу не було від молодшої блудної сестриці, а тут на тобі. Згадала, листа написала і дочку свою навісила, як набридли мені ці сільські родичі. Узяли моду усім колгоспом наїжджати, а в квартирі лише три кімнати, ні спокою, ні сну тепер. Ходитиме ця кобилиця по квартирі, мізки компостуватиме, нас обтяжуватиме, істерично заламуючи руки, обурювалася Тетяна перед чоловіком. Благовірний був із дружиною категорично згоден. Дійсно, взяли за звичку. Вирветься, хоч хтось із свого болота обтешиться тут трохи і давай усе село в місто до рідні перетягувати, ніби медом тут помазано. І по магазинах їх води, і переночувати їм дай, і дітей їхніх нетямущих прихисти, та скільки ж можна? Наталя вже з порогу відчула тут їй не раді. Тітка уся в шовках і парфумах скривилася і, перш ніж запросити до кімнати, наказала роззутись. а їй чоловік навіть не привітався, сидів насурбонений, не зводив очей з телевізора. Тітка налила чаю, насипала у вазу бубличків і дивилася на племінницю недобрим поглядом. Пили чай. Тітка Таня вдавала, що чути не чула про прохання сестри надати притулок наталці. Дівчина все зрозуміла, знітилася, подякувала за гостинність і зібралася йти. А ти вже десь влаштувалася? запитала Тетяна. Так. Наталя буркнула і вийшла з квартири. Та пропади воно все пропадом, ось вона воля. Усе життя Наталя прагнула до неї, а тепер, коли дорвалася до свободи, засмутилася, де ночувати, що робити, де селитися? А мами з прабабусею немає. Ніхто їй картоплі не зварить, і сала не наріже. Роби, що хочеш. Ніхто ремінцем по дупі не надає, повна свобода. Почалапала Наталя міською вулицею і навіть по сторонах не роздивлялася, нічого не цікавило її. Плакати хочеться і до мами. Вона б уже так і зробила та раптом натрапила на дошку оголошень. Потрібні двірники, житло надається, і адреса куди звертатися. Наталя чимдуж рушила за адресою. Дорогою половині міста нерви висатала, адреса розпитувала. Їй пояснювали, вона перепитувала її, їй знову і знову розповідали, як і чим дістатися. На метро їхати боялася, та все ж прибула за адресою. Начальниця житлоконтори оглянула Наталю з ніг до голови, попервак сумнівалася, але взяла. Дівка міцна, сільська, без особливих амбіцій, підійде, хоч і дуже молода. Від щастя, Наталя ледь не знепритомніла, без жодного блату і тіток. Вдалося житло отримати. Кімнатка розташовувалася на цокольному поверсі, у вікна сонячне світло майже не потрапляло, зате тепло. І весь Київ до її ніг, а в руках атестат з одними лише п'ятірками. Усе на талці тепер до снаги. Так і сталося. Зранку вона мітлою мете, вдень місто вивчає, а ввечері до вступних іспитів готується і вступила, незважаючи на великий конкурс. Їй належала кімната в гуртожитку, але, дізнавшись, що Наталка працює і має службове житло, у студентському гуртожитку відмовили. Час сплинув у звичній колії. Вранці вона мете подвір'я, вдень ходить на пари. А вечір проводить за книжками й конспектами. Інакше ж ніяк. Та дівчина двожильної праці не боялася, витримала. Маму Наталя не забувала, відвідувала її на свята, та й на похорон теж. Тільки про бабусю поховали, то бабуся захворіла тяжко. Люда колишні образи забула, від матері не відходила та й за батьком доглядала. Ти їй передай, Наталко, тані, що з мамою дуже погано, нехай приїде побачитись, казала Людмила. Наталя не горіла бажанням іти до тітки, але ж треба. Тетяна одразу й не впізнала племінницю, одягнена за останньою модою справжня красуня та ще й з дипломом. Звісно, запросила її до столу, каву заварила, шоколадні цукерки дістала, тютю Таню. Бабуся слабує, дуже. Ви б провідали, та зніяковіла, потупила погляд. Та не можу я, Наталко, справи, дисертація, то одне, то інше. Не можу ніяк. Наталя поглянула в байдужі тітчині очі, сама зашарілася, вибачилася і пішла назавжди. Люда поховала матір. Потім і батько поряд ліг, а Тетяна не приїхала. Робота її зовсім закрутила. Люда не засуджувала сестру, хіба ж можна засуджувати заклопотану талановиту людину. У 42 роки Людмилу знову полонило кохання та так що й сама не очікувала. Місцевий механік оком на неї накинув, думав лише погуляти із самотньою молодичкою та й закохався, сватів заслав, а Людмила проманіла від щастя. Наталя на весілля приїхала, матір і не впізнала молода, як дівчина, гарна, пишається, як таружа. Тетяна зволила приїхати, бо весілля ж не похорон, чому б не погуляти та не покрасуватися. Міська, столична, інтелігентна, щоправда, надовго не затрималася. Наступного дня поїхала, хоча обіцяла два тижні пожити. Щастю, Людмилиному позаздрила у самої ж справи кепській. З чоловіком проблеми, у гречку почав стрибати коханий, у люди і чоловік є, і дочка розумниця, в та ніщо, порожнеча за великим рахунком. А потім Людмила здивувала, синочка народила. Оце новина. Механіки з візочком по селу гуляє, красується. Усі навколо тільки диву давалися. Людмилі онуків треба глядіти, а вона отак свою власну дитинку нянчить. Дочка не поспішає матір порадувати, то люда й вирішила сама народити, сміялися баби біля криниці. Розпочалася інша епоха, яка стріпонула Наталю. Подалася дівчина в бізнес, стала валізи та клумаки з туреччини возити. І одяг на ринку продавати. І так пішли справи, що навіть розбагатіла, квартиру собі купила, а потім кілька магазинів відкрила, а там уже і мережу розкрутила. А ось у її тітки справа мідним тазом накрилася. Кому інженери потрібні, та й чоловік її. Коли НДІ закрився, горе в Черчині почав топити. Рік, другий покрутилися, покрутилися, продали квартиру, гроші вклали в банк, який невдовзі збанкрутував, словом, прогоріли начисто. Чоловік Тетяни геть спився і згинув, а Таня стала безхатченкою, з орендованої квартири довелося вибратися на вулицю. Прийшла вона до племінниці, пусти, Наталю. Плакала Тетяна, і ти більше нема до кого. Наталя не вагалася, пустила, від рідної тітки носа не відвертала, рятувати людину треба. Тітка рік живе другий, а потім заявляє Наталю, а може, ти мене пропишеш на чужі ми ж люди? Не питання прописала. А потім Тетяна собі щомісячне утримання забажала. Тут уже Наталя й нашорушилася. Ні, не шкода, звісно, але за які такі заслуги. Тітка й так нормально живе, дах над головою є, тача, продукти, пенсія, чи не за великі втетяни апетити. Невже тобі шкода для рідної матері? раптом бовкнула тітка. Її слова пролунали, як грім серед ясного неба. Наталка заклякла, як це рідна мати. Ось тут Тетяна й вихлюпнула всю правду. Вступила вона до інституту, батьки раділи, грошей не шкодували. Щотижня на вокзал бігали, сумки потягом відправляли, та іноді таксі доводилося замовляти, щоб гостинці додому з вокзалу перевезти. Закінчила інститут із відзнакою, квартиру винайняла. Тут і молодша сестра на навчання приїхала, тато з матір'ю прислали, стали жити разом. Таня на роботу влаштувалася, Люда навчається, жити можна, але тут, у Тетяни, стався бурхливий роман із жонатим чоловіком. Сил не було відмовитись від нього, красень, залицявся, як у закордонних фільмах, таня й попалася, схаменулася на четвертому місяці вагітності, аборт пізно було робити, а дитини вона не хотіла. Де цю дитину ростити? Хазяйка квартири одразу вижене у село знову. До жіночої консультації Таня не зверталася, та й на роботі нічого не казала, живіт втягувала, вночі плакала. Люда розуміла, що й до чого. Таночко, не можна ж так. Ти що собі думаєш? спитала якось. Нічого, якось буде. Бабця в мене знайома є, прийме пологи, а потім. Я до дитячого будинку, немовля, підкину. Держава ж у нас гуманна, виростить. Люда місця в собі не знаходила. У неї мову відбирало при одній думці, що їхня улюблениця і гордість сім'ї Тетяна так може вчинити. Тетянко, маленька, не треба. Ти народи всієї бабці, а дитинку мені віддай. Нехай усі думають, що це я. Так і вчинили. Усю ганьбу люда на себе взяла. Не цілована навіть, а вже мама, та яка ж це ганьба. Дівчинка, красунечка просто, і таку до дитячого будинку. Ось, Наталко, як було діло. Люда тебе виховала, як рідну, і про це ніхто нічого не знав, доки вона зі своїм механіком не сплуталася. Тетяна не сказала Наталці, що цей механік під час весілля визверявся на неї, зозулею обізвав. Тому вона і поїхала від гріха подалі. Яка ж ти мені мати, тітко Таню? мовила Наталя, адже мама мене до тебе в першу чергу послала, а ти? Ти мене й бачити не хотіла. Яка ж ти мати? Не звикла я Наталю до справжнього сімейного життя, не виховувала, виправдовувалася Тетяна. Жодних аліментів Наталя не платила, навіть морочитися не стала, жила Тетяна добре, не бідувала, взута й одягнена була чого ще їй треба. Хоча Наталці часом дивитися на неї гидко було, а ось до мами люди Наталя почала ще краще ставитися. Згодом за традицією Людмила відправила із села до Києва синочка, який уже підріс. Наталя охоче прихистила брата в себе. Місця багато, нехай живе в нормальних умовах. Хлопчик вивчився, але працювати повернувся до свого села. У батька з матір'ю вже розвивався невеликий фермерський бізнес. Треба було їм допомагати. Наталя так і живе в Києві. Вона цілком самодостатня, тітка біля неї. Часто Наталя приїжджає до мами, їй подобається відпочивати на природі. Вона напрочуд спокійна і гармонійна, з нею приємно спілкуватися. Вона й розповіла мені свою історію, з її дозволу, я переповідаю цю історію вам, мої дорогі слухачі.